Головний редактор Open TV Media Олександр Коптів захоплюється шахами вже майже 20 років. Першу партію зіграв ще у 6, потім був шаховий кружок і перші досягнення. Я 2 чи 3 роки ходив на шахи. Це такий кружок. В моїй мами не було часу, щоб забирати мене зі школи, тому вона вирішила ще віддати мене там на декілька кружків. Один з них — це був кружок шахів. Він був ввечері після школи, і я туди дуже активно ходив, і в мене виходило грати на такому нормальному рівні. Зараз через напружений графік шахи для Олександра відійшли на другий план. Але він все одно вирішив спробувати свої сили у турнірі. Це цікавий досвід та гарна можливість випробувати себе, пояснює шахіст. Я знаю про те, що таке шахи, як в них грати, знаю, в мене є певні навички в шахах. Там є дитячий розряд по шахах, але це все там в минулому. Зараз потрохи згадую, як це все робиться, розуміюся на цьому, і захотілося взяти участь в турнірі з шахів, бо це цікаво, бо це розвиває. Окрім Олександра, на турнір подали заявки ще понад 400 людей. Вони зі всієї України. Зареєстрували учасники з Києва, Умані та багатьох міст Дніпропетровщини, кажуть організатори. Це охвачені багато міста, в чому багато федерацій шахмат організовані. Тільки Сковорога є, заказали 3 автобуса. В одному турнірі будуть грати тільки дівчата, жінки. Вже більше 60 сильніших шахматистів України зареєструвалось. Буде турнір серед дорослих, де буде грати багато майстерів, гросмейстерів, сильніших шахматистів. І третій турнір, звісно, це діти. Мета шахового фестивалю «Стратегія незламних» – підтримка та популяризація такого спорту серед дітей, зазначає організаторка. Можливо, маю зараз такий час, коли спорт і якісь цілі наших дітей трошки здвинулись на другий план. Мені здається, що попри всі перешкоди, ми маємо все ж таки підтримувати наших дітей, підтримувати спорт в Україні. Він різний, це і шахи, і більярд, і спортивна гімнастика, і бокс, і футбол, і так далі. І діти мають розвиватися, діти не мають зупинятись, в них мають бути цілі, вони мають до них йти. Шаховий фестиваль відбудеться 22 жовтня у культурно-діловому центрі «Менора». Його призовий фонд – 200 тисяч. Для охочих взяти участь ще є час зареєструватися. А відкрити бажає усім шахістам наснаги та вболіває за свого колегу. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».